переписуючи історію. Да, это фашизм самый натуральный. Так починається мітинг біля стін міської ради. Активісти підняли червоні полотна. У натовпі починаються сутички. Поліцейські буквально виносять з натовпу людину, яка намагалася зчинити бійку. Люди продовжують стояти. Як кажуть самі, прийшли заради пам'яті. Я дуже поважаю тих, хто захищає нашу землю зараз. Це дуже велика трагедія для нас, ця війна. Наше право ніхто не повинен порушити. По другу сторону мітинга стоять проукраїнсько налаштовані активісти та учасники АТО. Кажуть, учасники цього мітингу – провокатори. Сьогодні свято, звісно, там День перемоги. Все місто має його святкувати. Зрештою, ми отримали якихось провокаторів, які намагаються спровокувати проукраїнських людей, патріотичних людей на якісь неадекватні дії, на якісь сварки і на суперечки. Втім, учасники акції не збираються зупинятися і заводять радянські пісні. Расцвітали яблуні і груші, попливли тумани над рікою. У відповідь на площі лунають проукраїнські гасла. Одна, єдина, добро Україна! Деякі прийшли на захід ось із такими табличками. На них фото акторів, героїв іноземного серіалу. Кажуть, так хотіли показати, що пам'ятати про Другу світову можна і без червоних прапорів та забороненої символіки. Авдотья Степановна воювала на всіх фронтах. Вона була дуже сурова. Вона фактично в одиночку взяла Рейхстаг і пленила Гітлера. Ми так вирішили встроїти небольшой стіб над цим всім шапіто. На самом деле ми чтим і пам'ятаємо наших дідів-ветеранів. У мене оба діда воювали і воювали геройськи. Через годину натовп почав рухатись до Алеї Слави. Проходити до монументу довелось в супроводженні поліціянтів та Нацгвардії. По дорозі також не обійшлося без сутичок. 3 обидві сторони намагалися влаштувати бійку. Так і дійшли до Алеї Слави. Там усі, хто хотів, поклали до монумента квіти та потроху почали розходитись.